нова майже фантастична надія – зцілення від раку четвертої стадії. І ще геть нещодавно пацієнтів з таким діагнозом вважали приреченими. Але тепер, як дізналися ми, їм роблять операцію навіть без крові, лапароскопічно. І це може подовжити людям із таким страшним діагнозом життя на 6-7 років, кажуть лікарі. Але фантастика не тільки в цьому. Здається неймовірним, але такі операції проводять не десь за кордоном за шалені гроші, а наші хірурги тут, у Києві, в інституті раку, єдині в Європі. Розумію, з якою недовірою можете сприйняти цю новину ви, тому на тижні, коли весь світ відзначав День боротьби з раком, відрядили Ніну Грушецьку, усе побачити на власні очі і розповісти. Невже правда? Ось ця кругла пляма на моніторі – це те, що викликає майже містичний жах у кожної людини. Ракова пухлина. Але зараз на ваших очах її вб'ють. Спеціальна голка вже пройшла через стінку печінки і дісталася прямо середини метастазу. Висока температура на кінці цього унікального поки що інструмента буквально випалює злоякісну пухлину. Опік, звісно, буде, але вже за місяць зарубцюється. Найдивніше в цій операції – самі пацієнти, бо в їхніх діагнозах йдеться про четверту стадію раку. Інститут раку. Вона спокійно сидить на краю свого ліжка і чекає. Завтра зранку їй зроблять операцію, яка для більшості здається дивом. Ви у хустинці. Я після хімії. Я приймала хіміотерапію і там в мене нема зовсім волосечко. Я так не могла привикнути, все. Я така смішна, гляну на себе в зеркало. Кілька років тому Любов, медсестра з маленького містечка Коломиї, занедужила. Діагноз приголомшив – рак четвертої стадії. Не боялася, тому що я от все життя дивлюся на от хворих таких. Жінці видалили частину кишківника та пухлину печінки. Однак рак устиг дати метастаз у печінку. Любов розповідає про це з дивним спокоєм. Та ця біда завжди зачіпає рідних хворого. Її дочка Оксана бліда і тиха, ледь стримує сльози. На відстані тяжче, а коли я біля мами, мені спокійніше. Але Любов у своєму синьому халатику і світлим блакитним поглядом здається дуже зібраною і готовою боротися далі. Тому й погодилася на незвичну операцію. Довіряю. Якби не довіряла, не прийшла б. Ця операція справді незвична. По-перше, йдеться про печінку. Часто під час втручання в цей орган пацієнти помирають прямо на операційному столі. Та й повноцінне хірургічне втручання в печінку можуть провести лише 5 клінік на всю Україну. По-друге, скальпель у цій операції майже не застосовується. Йдеться про лапароскопічне радіочастотне винищення метастазів. І пацієнт уже на другий день може йти додому. І по-третє, метод дозволяє лікувати людей із четвертою стадією раку. Та є одне але. Цю інноваційну японську технологію використовують тільки в Японії і в Україні. Точніше, в одному єдиному місці держави – інституті раку. Імідж нашого учреждення, він достатньо високий. І характеризується тим, цей рівнем научних співробітників, рівнем спеціалістів. И нас знают далеко, и в Японии тоже. Украина вообще давно привлекает внимание японцев. У голові одразу проносяться різні запитання. Чому, скажімо, не Франція чи Велика Британія, а саме Україна? Чи не є ми просто експериментальним полігоном? Та Любов запитання про походження приладу і визнаність чи невизнаність методу не цікавлять. Вона хіба що молиться. За кілька годин її заберуть до операційного блоку. Те, що відбувається за цими дверима, ми, звісно, називаємо наукою. А ще це можна назвати дивом. У цей момент там у 18 операційних десятки хірургів, асистентів та медсестер борються за життя пацієнтів. Деяких із них усього 20 років тому називали приреченими. В операційному блоці геть інша реальність – біла і стерильна. Вхід лише в спеціальному медичному одязі. Сьогодні оперуватиме Андрій Володимирович – хірург у третьому поколінні. У мене родина хірургів взагалі. І дід хірург, і батько хірург. От, тому я, в принципі, з дитинства бачив, як батько працює. Він миє руки. У медиків це особливе дійство. Дезінфікує їх аж по лікті. Урешті за поріг пускають і нас. Дуже серйозно.
Тут взагалі не відчувається ніякого неприємного запаху. Тут дуже комфортна температура. Що дуже незвично, на столі операційної сестри взагалі немає скальпелів і ножів. Замість них тут комп'ютери. Сьогодні хірург візьме скальпель до рук один раз із самого початку. Щоб ввести в черевну порожнину порти, через які отримує доступ до потрібних органів. Це наші глаза, це УЗІ. Ми бачимо все, що там на екрані, попадаємо точно в опухоль. Хто б міг подумати, безглузда плямка і є тим страшним раком, який може коштувати життя. Лікарі вводять через порт спеціальну голку. Ми всередині пухлини. Це саме через неї метод називають інноваційним. Ця голка – найтонший такий інструмент у світі, а тому, за словами лікарів, більш прицільна і може видаляти менші за розміром пухлини. На кінці цієї голки ми маємо ще такий зонтик, який розширює нам зону розрушення пухлини. Він вводиться в пухлину і подається на кінці цього зонтика дуже висока температура. І ось на ваших очах відбувається фінальний акт – руйнується пухлина. У голові крутиться запитання, чому б не вилікувати від раку одразу всіх і назавжди? На жаль, каже лікар. Якщо метастаз більше, ніж 3 см, вже такий метод не може бути застосований, треба тільки видаляти вже частину печінки. В самостійному використанні дана методика дає десь шанс вилікуватись в 30% випадків. Додавання хіміотерапії підвищує шанс на вилікування до 50-60%. Цифри справді дивовижні. Те, що раніше звучало як смертний вирок, тепер більше ніж в половині випадків піддається лікуванню. І головне, цей апарат тут, у Києві. Ми вже застосували його десь більше ніж у 30 хворих, дану технологію. Да, ця технологія має переваги над аналогами, тими, що були розроблені 10 років тому. Одна з цих 30 – пані Любов. Не могла дочекатися цієї хвилини, коли побачу маму. Як ви почуваєтесь? Ну так, звикли після операції, але більш добре. А от лікарі дають хороші прогнози. Якщо як так буде все йти, то завтра-післязавтра вона може бути вже вдома. Та на цьому радісні новини слід перервати. Коштує цей апарат близько 40 000 доларів. А ще ті надтонкі голки, які на ваших очах зруйнували пухлину, одноразові. Кожна від 600 доларів. Виходить кругленька сума. І нарешті головне – дивотехніку нам надали тимчасово. Безкоштовно Україна використовує його тільки на час тестування методу. Операція і справді експериментальна. Врятовують, тестують. Ні один апарат, ні одне лікарське средство не вийде в третю фазу дослідження, ну, це, як говориться, фінальну, поки воно не пройде перевірку на безпечність, спочатку на животних, потім на добровольцях. И только потом уже на пациентах. Поэтому тут законодательство это не запрещает, и волеизъявление пациента тоже. Естественно, он подписывает согласие. За місяць контракт на використання прилади добігає кінця. І якщо подовжити його не вдасться, невідомо, чи зможе клініка придбати такий апарат. А ефект від нового способу, кажуть лікарі, уже бачать. У нас є хворі, які отримують дане лікування раз на рік, коли виникає новий метастаз. А це 6-7 додаткових років життя. Навіть для пацієнтів із 4-ю стадією раку. Лише за минулий рік зареєстрували 169 тисяч нових звернень. Половина з цих пацієнтів до цього дня не дожили. Ніна Грушецька, Андрій Трембач, Ігор Сулій, Андрій Поставець. ТСН Тиждень. 1+1.